Пригадайте собі ситуацію, коли у житлових будинках вимикають світло. В такі моменти люди шукають свічки, запалюють їх, і будинок наповнюється таємничою атмосферою. Сьогодні з вами я, Елізабет Бей. Тож давайте разом зануримось у минуле і дізнаємось, коли ж вперше у побуті з'явилися свічки. Свічку винайшли приблизно 5 тисяч років тому в Древньому Єгипті. Цікаво, що в єгиптян не було бога вогню. І спочатку свічки виглядали як лампадки, що були заповнені тваринним жиром. Туди вставляли папірус та підпалювали. Трохи пізніше винайшли гніт, а форма свічки змінилась на конус. У середньовічній Європі свічки широко використовувались для релігійних обрядів. Наприклад, греки використовували їх для вшанування народження богині Артеміди. В Китаї свічки виготовляли з китового жиру, в Тибеті – жиру яків, а в Індії використовували віск з киплячої кориці. Ще із стародавніх часів люди сприймали вогонь як символ життя. Свічка була головним ритуальним атрибутом впродовж всього життя людини. А ще вона набула особливого значення в ритуальній магії. Її використовували як один із найголовніших оберегів. Минав час, люди розвивались, а разом з ними змінювались і свічки. В 13 столітті в Англії та Франції виготовлення свічок стало цеховим ремеслом. В 19 столітті з'явились теоринові і церезинові свічки. Приблизно тоді ж був винайдений і парафін. В давні часи свічки були потрібні, щоб забезпечити світлом оселю, а в наші дні вони виконують більш декоративну роль. В магазинах можна знайти свічки будь-яких форм з будь-яким ароматом. Виготовлені вони зазвичай з воску або з парафіну. В стародавній Росії та середньовічній Європі навіть існували спеціальні люди, що тримали свічку, виконуючи роль підставки для неї. А ще свічки були зручним засобом конспірації. Таємні документи обмотували навколо свічки із сала. Це все з'їдалось мишами. Свічки використовують з різною метою. Наприклад, в Галичині за допомогою них проводять різні обряди ворожіння. В поховальному обряді свічка теж є невід'ємним елементом. Вважається, що коли людина помирає, свічка освітить їй шлях у царство пітьми. Особливе значення для українців має страсна свічка, яку запалюють у чистий четвер. І, звісно, стрітинська свічка. Якщо освятити її в церкві на свято Стрітення, то буде оберегом від грому і блискавки. За святковим різдвяним столом люди теж запалюють свічки. А ви знали, що саме у Львові винайшли газову лампу? Проте за радянських часів про неї швидко забули, адже у життя людей стрімко увірвалася електрика. Проте до того часу у Львові активно виготовляли свічки. На початку 15 століття у Львові було 14 цехів, в яких працювали свічкарі. Пізніше свічкарі та мильникарі вирішили, що їм варто працювати окремо. Тож у 1575 році цехи було поділено за фахами. Львівський віск становив основу експорту того часу. 19 століття можна вважати періодом розквіту виробництва свічок. У Львові були десятки майстерень, що торгували свічками та милом. Ось такий тернистий шлях прийшла свічка до наших часів. Починаючи з давнього Єгипту, її роль у житті людини змінювалась. Колись – елемент для обрядів, а зараз вона слугує нам гарною прикрасою вдома. Нагадую вам, що у цій подорожі в минуле з вами була я, Елізабет Бей. До зустрічі!